Слідча поліції, яка вкрала речі під час обшуку, вважає своє звільнення незаконним та намагається через суд поновитись в органах. Нагадаю, ця особа брала участь в обшуках в офісі, який працював з товариством сліпих. Інцидент стався в лютому. Тоді троє правоохоронців привласнили майно на 1,5 мільйона гривень. Все це зафіксували камери відеоспостереження. Дрібні предмети слідчі ховали по кишенях, а техніку не повернули після судових розглядів. Ну, она считает, что нет, ничего она не нарушала. Она выполняла свои должностные обязанности. Да, все остальное – это уже обстоятельства, которые будут устанавливать суд. И ответчик будет доказывать, что права она или не права. Мы уважаем, что діями слідчого Горбенюк було споплюжено честь і ділову репутацію поліції. І будемо робити все для того, щоб цю особу не було поновлено. В засіданні оголосили перерву, аби ознайомитись із документами.